На всіх запрошених до участі у прес-конференції, яка була присвячена офіційному старту турніру з футболу на Кубок Голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, що мала відбутися на стадіоні «Олімпійські резерви», на вході до арени очікувала традиційна для нинішніх часів процедура запобігання розповсюдження коронавірусу, проведення температурного скринінгу, вимірювання температури тіла безконтактним термометром. Перед початком спілкування з представниками засобів масової інформації очільник виконавчої влади регіону Олександр Бондаренко тепло ділився останніми новинами та обмінювався враженнями з одним з організаторів змагань, головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктором Андрухівим та почесним гостем заходу олімпійським чемпіоном Сеула Євгеном Яровенком. Після чого він у своєму вступному слові щиро подякував усім, хто брав участь у розробці і втіленням у життя звітного проекту, оголосивши далі про те, що на команду переможця, яка має стати кращою з 40 подібних, які стартували і представляють загалом 28 міст, сільських районів і об'єднаних територіальних громад краю, оголосивши далі про те, який приз очікує на команду переможця, яка має стати кращою з 40 подібних, які стартували і представляють загалом 28 міст, сільських районів і об'єднаних територіальних громад краю. Вона отримує 1,5 мільйона гривень на будівництво сучасної професійної футбольної футбольного майданчику з міні-футболу. Тобто, звичайно, це не стадіон буде, але абсолютно професійна майданчик і арена для з міні-футболу у тому населеному пункті, де грає власне ця команда. Хочу поблагодарити Олександра Вікторовича за те, що от імені Асоціації футболу Дніпропетровської області, за те, що сьогодні в таке потрібне час спорту уділяється увага на такому високому рівні. І особливо приємно, що футбол знаходиться, так сказати, в особому увазі. Це дуже масовий вид спорту. І в нашому великому регіоні дійсно є дуже багато дитячих і дорослих, і професіональних, і аматорських колективів, для яких це лишня можливість доказати свій професіональний рівень, спробувати себе, дати можливість заіграти в цьому прекрасному виді спорту, реалізувати свій спортивний потенціал. То, що стосується самого турніру, я абсолютно впевнений, що він пройде на дуже високому рівні, благодаря Андрухіву, нашому голові Дніпропетровської федерації футболу, і в плані регламенту, і в плані суддейства, і в плані полей все буде на дуже високому рівні, тому що по-другому ми працювати не можемо. Ми повинні всі працювати, мабуть, на спорт, а вам тільки пожелати удачі во всіх починаннях і завершеннях. Ну, а я думаю, средства масової інформації будуть це освіщати, і всі будуть знати через інтернет-сайти і так далі. 40 команд на стадії групового етапу зіграють за кольовою системою у 10 квартетах, переможці яких, а також 6 кращих колективів, які посіли там другі місця, продовжать боротьбу у серії плей-офф з вибуванням з 2 матчів вдома і в гостях за ось цей сріблястий красень трофей і сертифікат на побудову у своєму населеному пункті футбольного майданчика для міні-футболу зі штучним покриттям. Зрештою, як не прикро, але вкотре не обійшлося без ложки дьогтю. Керівники адміністрації Покровського, Нікопольського, Криворізького, Широківського районів, міст Вільногірська, Жовтих Вод і Марганцю відверто, навіть нахабно проігнорували не тільки подібну ініціативу голови облдержадміністрації, покликану до залучення населення до занять фізичною культурою і спортом, але і його особисто як керівника, не звернувши ніякої уваги і не виставивши команди. Тим дивніше виглядає позиція самого Олександра Бондаренко, який ледве не захищає, а вірніше практично виправдовує підлеглих. Цікаво, а якою була б, наприклад, реакція президента України Володимира Зеленського, якби Дніпропетровщина не делегувала свого учасника на подібний турнір глави держави? Будемо, звичайно, аналізувати, але це добровільна участь в першу чергу і добровільний футбол. Тобто ми ж нікого не зобов'язуємо, що обов'язково маєте зіграти або там буде якісь санкції. Ні, це має бути позитивна мотивація, позитивна, конструктивна.